Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про тепловізор SICK Thermal Pro. Це доволі непоганий тепловізор за свої гроші, але в ньому є один мінус для людей, які працюють з електронікою дрібною. Він фокусується, у нього фокусна відстань 15, здається, сантиметрів. Ну, біля 20 сантиметрів його треба тримати над об'єктом дослідження. Це не дуже зручно, тому що коли ви працюєте з телефонами, особливо там досить маленькі компоненти, ну і ти не побачиш чітко, що гріється, буде видно просто область. Є вирішення цієї проблеми, продаються на OLX додаткові лінзи. Можна ставити спереду додаткову лінзу, і вона зменшує фокусну відстань. Але сьогодні я вам хочу показати спосіб, як зменшити фокусну відстань без покупки додаткових лінз. Ну, по суті своєї, це не зменшення фокусної відстані, ми просто трохи зміщуємо фокусування. Тобто у нас тепловізор не буде працювати на безкінечність, а просто фокус трошки зміститься в ближче до об'єкта. Я до цього дійшов досить випадково, тому що мені тепловізор впав і все стало в розфокусі. Я його розібрав і, в принципі, зрозумів, як він там влаштований. І можу вам показати, як влаштований об'єктив. Давайте для початку я його підключу і покажу, як воно зараз виглядає. От є наш резистор. Ну, 15 сантиметрів, грубо кажучи. От. Зараз покажу, як його налаштувати трохи по-іншому. Для того нам потрібно ...100 мл зеленки і 100 грам спирту. Так. От є наш тепловізор, тут його об'єктив. І для того, щоб нам що з ним зробити, треба зняти це кільце, яке регулює об'єктив. Ну, у мене воно вже легко знімається, бо я його вже разів 4 знімав. У вас може трошки важче бути. Але не бійтеся, зламати тут щось доволі важко. Та й тим більше тепловізор недорогий, $500, то взагалі фігня. Жартую, звісно. Треба шукати отакі місця, де видно червоний пластик. Ну, ось ми добрались до нашого об'єктива. Як воно взагалі працює? В нас отут, бачите, є подовжена така от штучка. І на самому об'єктиві є таке місце, куди воно впирається. От. І ми бачимо передню лінзу. Ми бачимо, що ми можемо її практично навіть викрутити. І отут вже сенсор. Видно сенсор тепловізора. Для того, щоб фокусна відстань була максимально маленька, нам треба максимально відкрутити об'єктив. Але відкрутити, ну, ми не можемо його відкрутити повністю. Тобто треба залишити ще, ну, його наживити легенько і зробити так, закласти назад оце кільце. Таким чином, щоб в тому стані, коли воно наживлене, воно було якраз впиралося, ну, тобто це було крайнє ліве положення. Якщо дивитись отак, то щоб ми пробували крутити вліво, і воно не крутилось, не розкручувалося далі. І все, тобто, от навіть зараз можна побачити крайнє праве положення, крайнє ліве положення. Давайте спробуємо. Я його ще не заклав, я просто так приклав. Можна все в Live View пробувати собі. Деколи софт глючить. Перезавантажимо, від'єднаємо.
От. Тобто у нас зараз відстань скільки? Десь 4 сантиметри. Ну, 5 сантиметрів. Я думаю, що щоб все було окей, краще зробити трошки більше, десь 6 сантиметрів. Так також буде цілком того достатньо. От. Безкінечності, звісно, не буде. Але зазвичай люди, які працюють з дрібною електронікою, їм і не потрібна безкінечність, так як в основному тепловізор працює на столі. Все, ми так от зажимаємо. І бачимо, що у нас якість набагато краща. Ближчий став фокус. Ми подивимося вдаль і спробуємо навести фокус. Тут я, напевно, перестарався. Треба буде трошки розібрати і вернути його назад. Або він не защолкнувся до кінця. Ось, бачимо зблизька, як воно працює. І будемо перефокусовуватися на безкінечність. От айфон, який знімає, комп там. Тобто все залежить від того, як ви його налаштуєте. Отже, можна... Ні, не бажано юзати без цього кольця. Просто собі його налаштовуєте так, як вам потрібно. І можна зробити... Змістити фокусну відстань. Це доволі круто, тому що без покупки додаткових лінз можна його вдосконалити. Якщо він у вас працює в умовах сервісу, де стільки на столі, вам не потрібна безкінечність, ви не дивитеся на утеплення будинків і так далі, то спокійно можна зняти кольцо і трошки його змістити фокус. А потім, якщо треба буде повернути все назад, то також без проблем все повернути. Ще раджу поставити мітки. Ну, тобто, якщо ви знімете кольцо, поставте просто маркером мітки, як воно було відносно корпусу, щоб потім не шукати то положення, в якому воно було. Надіюсь, я вам допоміг. Дивіться наші відео. Всім пока! Таке коротке